У Дніпрі презентували портал відкритих даних Верховної Ради. Це прозорий доступ до нормативно-правової бази України, законопроєктів та інформації щодо розгляду питань порядку денного Верховної Ради. На сайті також можна відстежити, як розподіляється державний бюджет, а ще декларації про доходи народних обранців. На сьогодні сервіс «Відкриті дані» працює в тестовому режимі, тож повної інформації там іще немає. Скористатися порталом можуть усі, проте розробники сподіваються, що головними користувачами стануть журналісти, аналітики та програмісти, які зможуть створювати завдяки представленим даним інші корисні для громадян ресурси. Це і такий спрощений шлях до громадянина показати йому роботу законодавчого органу і, можливо, спонукати цей законодавчий орган бути більш відкритим, прозорим, щоб там були внутрішні процедури прозорі, бо він буде знати, що хтось може подивитися там, чи там все правильно робиться, чи там немає якихось договорняків, чи там немає відмивання коштів. Планується зібрати всі парламентські дані в форматі, який придатний для роботи машинами. Тобто, коли не тільки людина може працювати з інформацією, але й спеціально програми, комп'ютерні програми, і відповідно завдяки цьому створювати якісь аналітичні або якісь продукти, які потрібні для громадян.